Презентація, так би мовити, медичної казки Ангеліни Кріхелі відбулась в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Читачі з її допомогою зможуть побувати в королевстві Діабетія. Ця книга – перша серія казки для сімейного читання. Сюжет автор довго не шукала. Все сталося, за її словами, випадково. Идея этой книги родилась 14 июля, в день, когда на семинаре награждения победителей конкурса «Диабет. Час диеты. Разум» в Одессе один из докладчиков в своем выступлении рассказывал о сказкотерапии. Речь идет о том, что психологи проводят тренинги и учат родителей и медицинских работников. Але саме спеціально написаних, а не пристосованих казок немає. Перші екземпляри книги вже опинились у читачів. Ними стали діти, які перебувають на лікуванні в ендокринологічному центрі обласної дитячої лікарні. Головна героїня – дівчинка Віра. Її викрали, щоб вона врятувала королівство діабетію. Дівчинка погоджується. Для маленьких читачів це казка, а для дорослих – такий собі порадник. Це і тщательно підібрані імена. В общем-то, символизирующие определенное, скорее даже действие, чем местоимение. Это и тщательно подобранный ассоциативный ряд, включая хотя бы «желтый дом», который является одновременно намеком на происходящее в этом королевстве и одновременно, в общем-то, вполне прямо указывает на цвет органа, о котором идет речь в связи с диабетом. Але не медичний довідник ця книга не схожа. Літературний редактор Ольга Гухаренко розповідає, що прочитала книгу на одному диханні. Всі предыдущі роботи я садилась і виконувала свою функцію іменно літературного редактора, була зосереджена іменно на цій цілі. В роботі з цією книгою я себе постійно ловила на мислі о тому, що я увлікаюсь сюжетом, і я просто читатель, яка вот, увлеклась, яка цікава, що буде далі. Під час презентації гості ставили автору різноманітні запитання, а на згадку отримали екземпляри першої медичної казки. Олена Міщенка, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.